Хотів вам зраночку бува щось заспівати, але потім зрозумів, що ви обов'язково перемкнете, коли почуєте, як я співаю зранку. А перемикатися не можна, тому що сьогодні у нас в гостях неймовірно щаслива, ніжна та найромантичніша пара українського шоу-бізу – сім'я Бабкіних! Добре утро! Добре утро! Сьогодні всього за 100 гривень ми приготуємо справжній аджарський хачапурі. Це поєднання соковитої начинки зі свіжими травами та м'якенького тіста з хрумкою скоринкою. Слушай! Боже, це дуже красиво, це невероятно красиво. Ви почуєте приголомшливі подробиці подружнього життя Бабкіних. Виваливається і шлейфує. Небо пахне водою. Він уже був той вот. Красний такий мужчина. А також неочікувані секрети ніжненького тіста. І саме робимо дірочки. Серьож, як ми і домовлялися, сьогодні я розповім тобі, як правильно готувати хачапурі аджарський для своєї пристрасної дружини. І найголовніше, дивіться, у нас буде не просто хачапурі, а буде хачапурі з малодільними травами, да? Там вже на базі бім так вже красиво. Давай скоріше. В київських ресторанах зазвичай хачапурі коштує десь 120-130 гривень. Ми сьогодні за 100 гривень приготуємо аж 3 порції, так би мовити, сообразим на троїх. І щоб показати, як це зробити, я піду у звичайний супермаркет, куплю звичайні продукти і приготуємо ми тут надзвичайний хачапурі аджарський. Отак от, коротше, зділяємо. Для тіста хачапурі мені потрібне борошно. Я беру борошно вищого ґатунку. Щоб тісто добре підходило, випічка була повітряною і тісто мало світлий м'якуш. І ще візьму яйця і дріжджі. Для начинки мені потрібна рослинно-вершкова суміш. Ось вона. І ще потрібне молоко і сир сувугуні. Продукти для 3 порцій хачапурі мені обійшлися всього в 96 гривень. І знаєте, що найцікавіше? Дуже багато людей бояться, що у них не вийде дріжджове тісто, що воно не зійде. У нас сьогодні буде перевірений на 100, навіть 101% рецепт, там, де тісто обов'язково зійде, там, де все буде хорошо, все буде вкусно і взагалі починаємо готувати. У кого найніжніші руки з вас? Давайте. У мене. Ти будеш займатися борошном, бери борошно, а ти, як справжній чоловік, будеш ламати, тріщити, крушити. На, розбивай сюди яйце. А в борошно, там у нас 400 грамів, треба насипати 5 грамів дріжджів. Тепер можна мішати. Поки ти мішаєш, розкажи мені, будь ласка, да, як тебе оце угораздило познайомитися з оцим, от, понімаєш, дівом, яке, по-моєму, як ти розповідав, на перше побачення запізнилось, да? Это позже было. Это было позже. Це так. Впервые мы увиделись в театре, когда я пришла первый раз на репетицию. І ми ждали його 2 часа всім колективом. Почекуни сиділи його. І він прибіжав такий весь в милі, мокрий, волосы дыбом, тут такі до прям до сюда бакенбарди, то есть волосы переходящі в бороду, такі бакенбарди у нього були, такий Пушкін. Красний такий мужчина прибіжав, да? Да-да-да. Ага. Сережа, Снежана, і потім репетиція пройшла дуже швидко, і він говорить: "Мені треба біжати", схватив мене за руку і говорить: "У меня сегодня концерт в лесу, пойдешь?" Сумасшедший парень предлагает в лес вечером, говорит: "А нет, спасибо, у меня вечер занят", и ушла домой. Убежала. Убежала? Убежала. Злякалась? А оказывается, что это такой интересный формат, вот как квартирник в квартире, так это был... Тільки грошей на квартиру немає, да? Природник. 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 Да. Я, поки ви там все робите, додаю молоко, тут у мене 250 мл. Угу. Дуже важливо поставити на такий вогонь, щоб воно не нагрівалося більше, ніж 30 градусів. А цукор кинемо краще 15 грамів. І
5 грамів солі. Ну, це буквально отак. Знаєш, так. Тю-тю. Все, вистачить. Правильну версію вашої першої зустрічі ми почули, а тепер давай свою. Що ти побачив в цій безмежно гарній дівчині? От Снежа як-то пробіжала цей момент. Так, тю. От він прибіжав, Сережа, я йому Снежана, і все, потім пішла репетиція. Ні. От у мене якраз я прибіжав, і все. І от... Вот так, да? Да. А в голові вже у Сережи було так. Не, это потом. Это да потом. Это очень потом было. Очень. Так, а у нас тут уже температурка хорошая. Ну, попробуй. А ну. Я думаю, что 30 градусов є. Додамо в наше тісто рослинно-вершкову суміш. Завдяки поєднанню суміші двох масел воно вийде пухким та м'якеньким. 20-25 грамів. Кидаємо. Мужские сильные руки. Давай, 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 мешай. Потом стали сниться какие-то странные сны. Первый сон был... Это не смешно. Это не смешно. Тогда это было страшно и странно. Так что снилось, я расскажу. Так, мужчина пришел первую ночь в балахоне, лица не было видно. И он протянул мне такую большую руку. И я дала ему... Сергей Николаевич, вы всегда меня перебиваете, рассказываете историю. Музыкальное сопровождение, все хорошо, да. И он дал мне руку и куда-то повел. И вот так 10 ночей подряд один и тот же мужчина давал мне одну и ту же руку. Бо у него была одна рука, да? Да, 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 две. Чем эта вся гоголевщина закончилась? И 11-я ночь подходит ко мне этот человек. Дает руку, я ему даю руку в ответ. Он снимает капюшон, это Сергей. Тьфу, так это ты! Тьфу! Что ж ты раньше не мог? Что ж ты раньше не мог? Что, тяжело капюшон снять? Ну, а вот это вот. Дыв ты его сюда. Интригу это. А он мне говорит, а я вот как раз хотел тебе тоже писать. Сегодня я хотел вечером пригласить тебя на свидание. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. Не даємо йому набирати високу температуру, хай воно розплавляється собі потрошку. Це у нас такий невеличкий секретик для того, щоб у нас все вийшло гарненько. Так, і далі пішло. Свідання, да? Перше свідання. Ано, перше свідання. І так, я з кумом. Перше свідання, бо я об этом уже слышу. Я з кумом пішов на охоту. Первое свидание. Я с кумом пошел на охоту. Как-то меня кум затащил в охотническое хозяйство. Мы просто гуляли, иногда пробовали что-то. Вот, пересаживались. Бых-бых. Водичку. Хорошо. Водочку. Почему водочку? Не-не-не, вот с утра водичку. В нашем шоу с утра водичку. Да, водичку. Да, водичку. Пошли дальше погуляли. Все. И вот я уже прошли, и я бегу, у меня свидание. Я все оставлять ему, забирай. Я бегу, у меня же Снежка меня ждет возле метро. А она была дуже рада тебе побачити, да, в такому вигляді, мабуть? А Снежка меня ждала возле метро часа два, да? Два часа. Мороз минус 20. Я дура. Одела осенний... Ні-ні-ні, ти свята жінка, якщо ти дві години чекала, понимаешь? Одела осенний... Сапоги на шпильки, снега по колено. Я жду возле метро. И на 2 часа подъезжает машина, вываливается. У каждого своя история. Просто выходит, комок счастья. Сапоги грязные, где он среди зимы эту грязь нашел? Красавец, красавец, короче. Камуфляжный какой-то все, одежды под дубленкой. Да-да-да. Кепки. И шлейф. Не, пахнет водой. Водой, водой. И говорит, тут... Такой пойдем. Вот ресторан. Ресторан есть Париж, говорю, называется. А я еще и думаю, Париж. Ну как же я с таким пошли чудом, да еще и чудом. В ресторан. На букву Ч, да. И вот так мы посидели славно. Скажи честно, я тебе погрожував. Чего ты чекала? Я не разумею. Так, мы теперь будем замешивать тісто. Все, розтануло у нас там все. Гарненько. Знаешь, как місити тісто? Ну, зараз подивимося. Maybe. Maybe. Виливаємо. Так, отак от потрошку, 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 потрошку. І змішуємо все разом. Руцями, руцями. Я розумію, що ти музикант і бережеш свої руці, але тут нужно. Ой, як тепло. Тепленько, м'якенько, да? Ой, хорошо. Все, дивись, вимішуємо так от. Збиваємо, вимішуємо, ліпимо з цього пластилінчика колобка. Так. Вимішуємо хвилин 10, а поки ми про це поговоримо. З тобою поговоримо, поки вимішуємо. Ви святкуєте перший поцілунок. Так. Да. Да.
Отут мене просто розпирає почути, що ж такого особенного було в этом поцілуї, що ви його святкуєте, понимаєш? Ти розказывай. Это было 3 декабря. Это была зима. Я... Пам'ятаю. Конечно, 3 декабря. Сонечко, ти мені вибач, ну я не по... У мене кожний поцілунок з тобою, як перший. Вот, розповідай, да? Вот, молодець. Была зима, я провожал Снежку домой. Как бы уже уходить, а я за руку, хорошо, пойдешь сама, конечно, да, сейчас пойдешь, да, пойдешь, сейчас, вот очень пойдешь. Быстро, вот сейчас, только сейчас я, знаешь, что я сейчас хочу сделать? Соберусь. Да. Я вот хотел очень давно это сделать, и как бы раз, и... Нет, ты сказал, нет. Мне нужен поцелуй, я по этому поцелую пойму. Точно, все было я очень... говорю, а что ты поймешь? Ну, ты это или оно не ты? Это или не оно? Это ты или нет? А хитрый, да? Да. Нормально. Да, ну можно я пойму. Ну можно, я просто поцелуйчик. Она, давай, хорошо, давай. Поцеловал, я говорю, да. И она побежала, я говорю, да. Змастимо. Сумішу. Дивіться, є. Це для того, що коли тісто буде підходити, щоб воно там в нас не прилипало. Так, а ну давай, показуй свого колобка. Що там зліпив? О, красота, дивіться, глянь, як виходить. О, колобочок. Який м'якенький, диви, яке. Носик, глазки. Ой, ми накриваємо його харчовою плівкою. А тепер дивіться, ми проб'ємо кілька дірочок для того, щоб вуглекислий газ, який від ріжджів буде виходити, щоб у нас там не лишався, щоб ми потім тут всі дружно не заблудили. Вже непонятно, що буде їсти. Тісто має настоюватися 30-40 хвилин приблизно, а в мене вже є підміна для цього. Я ж бачу, що у вас вже слина тече, їсти хочуть. Звісно. Правильно? Пожалуйста, хоча б це я ще собі лишу. Бачиш? Пишненько. Завчасно підготував тісто. Ось таким воно буде, дивіться. Бачите, вже м'якеньке, більш пухкеньке. Треба його ще раз вимішати. Так що давай сильними руками. Оп. Ще на 20 хвилин відриваємо. Так само робимо дірочки. І поки будемо робити начинку. Знаєте, що найважливіше в хачапурі? Ну, окрім того, щоб його готували бабкини. Ні. Найголовніше – це готувати з любов'ю, особливо начинку. Тому що найбільший смак у хачапурі, секрет найбільший – це в начинці. І ось який. Дивіться, у нас є кілька сирів. Угу. Сулугуні треба нам натерти. Сулугуні краще натирати з холодильника, діставати, тоді він краще треться. Сільву пліє. Секрет начинки хачапурі – це поєднання двох сирів. Не лише сулугуні треба використовувати як в класичній рецептурі. Ми ще візьмемо звичайний український домашній сир, той, що ти у бабушки їздив, щоб такі щоки наїсти, як у мене. Я бачу, до бабушки давно не їздив, так? Угу. На тобі мисочку, висипай туди сир, і треба його пом'якшити. Так? Два поєднання сиру дадуть нам неймовірний приємний присмак. Буде, знаєте, буде і тягнутися через сулугуні, і буде таке м'якенький після смак. Оскільки хачапурі у нас буде молодильний, такий нормальний, такий молодильний буде, да, щоб у нас все було хорошо в житті, ми візьмемо травку, в якій багато антиоксидантів. Це петрушка, кінза, да, щоб бути молодой, щоб... Обов'язково тільки з цим акцентом потрібно різати кінзу, іначе все, де магія пропадає, да? Дивіться, ви вже 11 років разом, да? Угу. 11. Подивись, як за 11 років змінився Сергій? О, Боже. Сереж. Скажу чесно, давай зізнайся, молодишся. Молодишся для того, щоб виглядати поруч такою красунею. Я зараз покажу, як вона за 10 років змінилася. А ну. Чорненька, чорненька, чорненька. Яка тебе гарна дружина. О, Боже. Одразу видно, що людина не молодиться. Людина є і буде молодою, правильно? Да. Ну, це хай ці чоловіки щось видумають. Это же яка історія. Ми познайомилися, я була ярко-рижей. Да. Ярко, огненной, рыжий, такой прям вообще. Через несколько, вот как раз месяцев, Сережа сказал, ты знаешь, рыжий цвет, это так, как это сказать, легкомысленно. Говорит, давай перекрасимся в чуть темнее. Он нашептал на ушко парикмахеру, когда мне помыли голову, и я увидела темный цвет. Я пришла домой и стала плакать. Подушку. Перед зеркалом. И что интересно, в этом году, спустя уже почти 11 лет, недавно Сережа мне говорит, слушай, может, обратно в рыжий?
Я говорю, значит так. Смотри, це просто, бачиш, коли він відчув, що може бути конкурент його рожевому волосю, він так сказав, так, бистренько із рижева в чорненький. Другий секрет начинки – це яйця. Нам треба на 200 грамів сиру одне яйце. І яйця нам допоможуть все це поєднати. Такий собі буде емульгатор. Давай. І щоб воно було соковите і трималося, і не витікало. Хидиш! Опа! А хачапурі і Грузія наша в этом году вас не интересует, что ли? Рассказывай. В этом году мы были до этого в Грузии, конечно, не один раз, но в этом году мы были в самой настоящей. Даже грузины сами говорили, вы куда едете? Мы говорим, мы едем в Местию. Это вы увидите вот самую, что ни на есть, Грузию. Это самое высокогорное поселение, да, или как? Поселок, это городок маленький, да? Вообще, это у нас был тур, йога-тур. У нас была группа 18 человек, и мы приехали туда, и на следующий день мы пошли на первый ледник горный с детьми. 16 километров к леднику, 16 километров обратно. Так, я рахую погано, но это 32 километра в день, да? Да. Я уявляю себе после первых 2 километров подъема. Так, это так и было. Это так и было. Да? Это было очень жестко. Иногда... А поруч ідуть місцеві грузини. Ей, дарам, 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 слушай, дарам. Ей, подіймайся, давай. А Георгій наш проводник, да, Георгій. Он такой в шлепках, такой сумочкой наперевес, шорты, футболка и такой. Давай, давай, да погнали, погнали. Идем, идем. Когда уже оставалось 2 часа до этого заветного места, я говорю, слушай, Георгій, говорю, мы уже не можем, давай хотя бы на 40 минут сделаем перевал. Он говорит, нет, Снеж, солнце село, уже холодно, сейчас 30 минут и выходят волки. Я говорю, ти шутиш. Він каже, ти що, підемо швидше. Да, давайте швидше. І тут би я перетворився з волки. Да. Так ми всі, да, немножко прибавили в темпі. Прибавили. Пошли, так хорошо. Когда волки? Слушай, а он говорит, я мог вас вот теми горами повести, но там медведи, а они ходят круглосуточно, а волки выходят только после заката. Тепер ми поділимо наше тісто. Це приблизно по 200 грамів. Буде у нас так рівненько. Ану, відривайся. І оп, оп, тобі 200 грамів. Давай. І оп. І мені 200 грамів, так би мовити. Посипаємо борошно. Знакомий інструмент? Нет. У дома мужа учиш? Ні. Як жити, да? Ні. Она меня словами, словами. Все только беседы. Знит меня. Казнит. Неправда. Фразами. Фразами. Неправда. Колкими словечками. Да, конечно. Сюда. Раз, два, два, три, четыре, пять. И все. Шесть. Переклали. Теперь сюда. Не постоянно катаешь туда-сюда, да? Ага. Сначала так пять, потом так пять. Хотів би показати, наскільки щедрий у нас Сергій і як він засипає квітами свою дружину. От фото з інстаграму, да? Ось. Це що у нас в підстаканечці? Носочок. Ні, це трояндочка, правда? А, це трояндочка. Трояндочка з чого тепер? А, з носочка. З носочка. Ну, видно одразу, щедрий чоловік. Ну, ми в поїзді просто їхали, там укладували спати, а носки раз, а потім, о, який тут красивий. Стаканчик, чук-чук, смотри, как красиво. Художественно. А расскажите мне, пожалуйста, а что Сережа дарует еще? Расскажи, пожалуйста, Снежан. Что тебе дарует, что детям дарует? Каждый праздник Сережа встает в 5 утра и украшает всю комнату шарами, цветами. Романтика, никаких тебе у цих банальщини. Червоная икра, бриллианты, норковые шубы. Ну, кому это не, надо? Ну почему? Чому ж? Такое тоже буває. Ні, ти знаєш, я, до речі, за те, щоб дарувати емоції. От як да. Ми зараз на кухні, тому що їжа – це пристрасть. Це от, ну, зараз будемо їсти цей хачапурі. От я не знаю, ми готуємо, і у мене слина тече. Хорошо. Є у нас. Є у нас. Тепер викладаємо начинку. Одразу після короткої перерви я розкажу, як зробити начинку хачапурі рум'яною та хрумкою. Тепер їх треба змастити такою штукою, яка називається лізон.
Лезон. А також кавказький майстер-клас з підкорення жіночих сердець. Прийдет за мені довериться. Ці розсвіти тобі, ці закати тобі. Ой, не дивлюсь, ой, не дивлюсь, ой. Ви поки насипаєте начинку, хотів запитати, а як уже у вас там гастролі і все таке інше? Куди дітей діваєте? Слава Богу, ми живемо в Харкові, і всі наші мами, папи живуть в Харкові. Бабушки, дедушки, бабушки, да? Дедушки. Тобто, вони ж, да? Вони ж бабушки. Поэтому... Розмазують так, щоб у нас лишилося лише по пальчику, ну, десь відстань 5 мм від краю, добре? Mm-hmm. Тому що ми будемо робити так, що у нас і краєчки, коли ми загорнемо, будемо кусати, а там теж є начинка. Слухай, до речі, про бабушек, про дедушек. Хочу тобі показати фотографію. Бабушка тобі чи мама? Ой, класна. Розкажи цю історію. Це дуже крута історія. Це моя бабушка Галя. Да, твоя бабушка Галя. Ми до неї ходимо в гості, тому що вона чекай, він уже був той во, чи ще жених? Ні, то його вже був. То його, да. Ага. І ми к ней любимо ходити в гості, к бабушке Галі, тому що вона нас вкусно завжди накормить. А я розумію вас, да. Бабушка Галя. Однажды мы остались ночевать, и у Сереги были очень классные, очень дорогие джинсы. И все гуси есть... или армяне? Даже скажу, кажется, это Такеши Куросава. Такеши Куросава, да-да-да. Ого, да, мы так любили, парень, да? Эти ютры, джинсы. Ютры. А бабушка работала на чулочной фабрике, и она каждую дырочку ночью заштопала. Это утречком она сказала уже, что я тебе все сделала, все хорошо. Все нормально, да, Сереж? А что сделала бабушка? Все, прострочена машинкой, так, знаешь... Она говорит, Сереженька, ну что ж ты ходишь так? Ну слушай, ну ты же артист, тебя все знают, а ходишь в дырочках. Я тебе все позаштопывала. А что это у тебя за линии такие? Это вилочка у меня делает. Ничего себе. Вот. Творчі люди, понимаешь? Так, дивіться, тепер будемо підгортати. Беремо з одного боку, робимо, дивись, раз загортаємо. По пів сантиметра. А, бортик такий, да? Да-да-да, дивись. Тепер другий пів сантиметра. І третій раз на половинку. Бачиш? Оп. І виходить, що начинка у нас вже в цьому бортику, да? Дивись, знову. Так. Раз пів сантиметра, два пів сантиметра. І потім ще половинку. І по... Ага. Да. А тут тоже. Ми, а тут ми робимо човника. Отак от. Отак от, як вареничок зліплюємо. От, мені що-то нічого не виходить, мені не виходить. Творчі люди співають. Що чекати фанатам від вас цієї осені? Що буде? Що буде цікавого? Виходить новий альбом. Перший повністю україноязичний альбом. А експеримент в тому, що музикальна составляюща, вона совершенно другая. Там є і диско, і дискофан какой-то, да, і з електронщиною всякою. Так, перший альбом з підписью. Сюда от. Тепер їх треба змастити такою штукою, яка називається лізон. Лізон? Да. Лізон. Насправді це просто яйце збите вінчиком. Зараз ми будемо змащувати. І головний секрет тут, коли ми будемо змащувати, це не робіть хачапурі омлет. Дивіться, оп, трошки взяли, легесенько. Давай, щоб у нас була рум'яна скориночка. Не омлет, не треба нам омлет. Оп. І сюди. І раз, та ти що? Відправляємо це в духовку хвилин на 15-20 за температури 190-195 градусів. І після цього у нас одразу наша постійна рубрика «Хвилинка очікування». Тин-тин. Па-па! Ну що, наша спеціальна рубрика «Хвилинка очікування», поки у нас готуються хачапурі аджарські, ми будемо з вами влаштовувати перше побачення для твоєї дружини. Минуло 10 років з першого побачення, яке, я думаю, можна назвати, ну, трохи невдалим. Ну, можна. Можна, так? Так. Можна. Тому я пропоную вам переписати історію і зробити все так, як, ну, це має бути по-справжньому. Оскільки Сніжана у нас має вірменське коріння, то її серце можуть підкорити лише справжні джигіти. Спокійно, я підготувався. Тобі в смужку чи в клітинку? Клас! Смотри, тепер превращається нос. Я можна так буду держати. Отак, так, хорошо, отак, так, хорошо. Сніжана. Сніжана. Ти у нас становишся отак от
И не смотри, что происходит у тебя сзади. Придется мне довериться. Бери гитару, друг, и входи. Ну что, ты это взял гитару, ты на меня не поворачиваешься, смотришь на своего джигита главного, а я тебе буду помогать по чуть-чуть, да? Хорошо. Хорошо. Так, я тебе показываю предметы, а ты поешь на них серенада. Понял? Серенада? Можно грузинская серенада. А я что делаю? В общем, поешь так, чтобы девочка сказала потом: «Ну, мальчик Перси». Руза моя, шипами, персик моя, двойной. Хороший такой. Тяжелый персик. Все рассветы тебе, все закаты тебе, и тарелка тебе с хинкали. Ты сук. Я съем тебя поутру. А, в холодильнике сюрприз! В холодильнике сюрприз! В холодильнике сюрприз! Доставай! Доставай здесь скорее! Кирка! Ой, надивлюсь, ой, надивлюсь, ой. Все? Да. Слушай, красиво, да? Слушай, душевно, да? Все, давай. Я не могу. Наші хачапурі вже майже готові, і лишилося зараз вам показати лише один малюсінький секретик. О, які толстенькі. Да, пухленькі. Беремо яйця, які перед тим треба обов'язково вимити. Можна викласти ціле яйце, а можна... Тільки жовточок. Лишається у нас маленьке сонечко. Оп. Так, відправляємо у духовку, щоб воно дійшло тепер до нужної кондиції. А я поки нагадаю, як ми все це готували. Для приготування 3 порцій хачапурі вам знадобляться такі інгредієнти. 2 тіста. Змішайте борошно і сухі дріжджі. Злегка нагрійте молоко, додайте цукор, сіль, рослинно-вершкову суміш, яйце. Висипте борошно і замішуйте тісто 10 хвилин. Змастіть стінки миски рослинно-вершковою сумішю, покладіть туди тісто, накрийте плівкою, зробіть у ній дірочки і відставте хвилин на 40. Опісля знову трохи помніть тісто і відставте ще хвилин на 20. Для начинки. Змішайте натертий сулугуні з кисломолочним сиром, додайте яйце та зелень. Розділіть тісто на 3 рівні частини. Розкатайте 3 прямокутники. Рівномірно викладіть начинку та кілька разів підверніть краї тіста. Сформуйте човник. Змастіть яйцем. Випікайте 15-20 хвилин за температури 180-200 градусів. Дістаньте готові хачапурі. Зробіть у середині ямку, вкладіть туди сире яйце і знову відправте в духовку на кілька хвилин. Ей, друзі, настоящий хачапурі аджарський готовий. І, слухай. Боже, це дуже красиво, це невероятно красиво. Їсти хачапурі будемо як справжні грузини, разом з червоним віном, так? Да? Ми повністю вклалися в 100 гривень для того, щоб зробити 3 хачапурі, от рівно так, як ви їх бачите. Ну що, за хачапурім? Друзі, би тебе сказали, куди ти їш хачапурі, ножом і вілкою, що хочеш получить за це нехорошо? Ні, отламуєш, потім правильно. Вот это вот, да? Так от, відламуєш тісто, відламуєш тісто, а у нас всередині в тісті є начинка, дивися, так от, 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 Леша, ми будемо пересматривати
эту программу, чтобы приготовить дома. Дивись, соскучитесь, телефон кажет. Слушай, Люч, давай хачапури забабахкаем. Я приезжаю и будем готовить хачапури, потому что это їжа, это эмоции. Емоції треба дарувати одну одному, як сьогодні довели наші гості родини Бабкіних. Готуйте ресторанні страви в себе вдома. Робіть ресторан вдома, тому що ми сьогодні довели, що це дуже просто і всього за 100 гривень.